Третя частина. Допоможіть. Хто з тобою це зробив? Королева кицянуркнувся. Можеш мене звідси відпустити? А як тебе звати? Я Раймі, а як звати тебе? Ну, якщо ти не зрозуміла, то я кушеня Раймі. А я собачка Долі. А ти можеш мене звідси визволити? Ну, я спробую тебе визволити звідси. Ура, ти мене визволила, дякую. Ура! До речі, ще кажуть, що є одне кушеня таке риженьке, що його теж йому треба допомогти. Допоможемо? Я спробую допомогти, а ти будь тут і нікуди не йти, добре? Бо ще знову тебе кицюмуркиця сховатить. Як полягають тють новенька. І ксютяк тю. Мені святі ляймінні. А ти можеш мені допомогти? Можна так сказати, мені кіця мулькіця заставляє всякі стюки любити за неї. Привіт, мене звати Раймі. Я і прийшла, щоб тобі допомогти. Я спробую тобі допомогти, добре? Дюабі. Що ви тут робите?